Вітаю, дорогі друзі, брати і сестри. Мене звати Юрій. Юра, да. Я хотів би дуже познайомитись з вами всіма. Але, як казав Жора Заводюк, має дуже добру, але коротку пам'ять, тому іноді знайомлюсь з людьми і зразу забуваю, як їх звати. Я хочу сказати, що ми знаходимося в найкращому місці у Вселенній Церкві Христовій. Скажи це один одному, ти знаходишся в найкращому місці. А ще по секрету хочу сказати, що Церква Спасіння – найкраща церква. Ну так, це для нас, правда? Це правда. Для нас. І хотів би сьогодні з вами поговорити про тему, яка дуже актуальна. Я слухаю проповіді із Вишневого і практично скажу, що продовжу те, про що ми, можливо, чули просту неділю, позапросту неділю і ці всі неділі, тому що тема на допомоги Бога у непростих ситуаціях, я думаю, це дуже актуальна тема. І тема моєї проповіді буде називатись «Як перемагати в життєвих бурях?». І ми прочитаємо місце з Біблії, Матфія, 14 глава, із 22 вірша. «І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік. А він тим часом відпустить людей». Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як звечоріло, він залишався там на самоті. Човен уже був далеко від берега, його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулись, кажучи, що це привид. І зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус, кріпіться, це я, не бійтеся. Петро, звавшись до нього, сказав, Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді. Він же сказав, іди. І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та побачивши сильний вітер, хочу замітити, сильний вітер, злякався, почав тонути, закричав, гукаючи, «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому, «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони увійшли до човна, вітер стих, а ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи, «Ти насправді є Божий Син!» Ще коли ми жили в Києві разом з сім'єю, і діти наші були з нами, можливо, це наша була така остання поїздка на море, в Затоку, всі їздили в Затоку. Сьогодні в Затоку, мабуть, ніхто вже не хоче їхати. А ми тоді ще поїхали в Затоку всією сім'єю віддихнути. І наші діти, вони вже були в зрілому віці, добре плавали, ми не сильно переживали. І мені дуже запам'ятався перший день. Перший день був вітер на морі. І цей вітер мав особливість таку, що він був від берега в море. Були хвилі. І ми покупались трохи, потім ми віддихали. І якось ми, отак віддихаючи на пляжі, дружина щось затривожилася. Значить, жінка обично, буває, відчуває якусь небезпеку раніше. Вона говорить, немає людей. Я говорю, ну, вона хорошо вміє плавати, що ти переживеш? Вона, ні, немає люди. І раптом ми побачили, що всі люди на пляжі встали, дивилися в море. Вона говорить, можливо, це наша дитина утонула. Знаєте, і тут ми вже почали переживати, почали ходити, шукати, дивитися серед людей, і ніде не могли знайти її. Ми шукали. І в ці кінці кінців ми її знайшли. Вона йшла бліда, перелякана, в шоковому стані. Ми спитали, що таке? І вона нам розказала свою історію.
Я заснула на матрасі, а матрас унесло далеко в море. І коли я схаменулася, я вирішила, що я буду плисти з цим матрасом до берега, але зрозуміла, що як би я не гребла, мене уносить море. І вже була настільки далеко, що ніхто з людей мене не бачив, тим більше хвилі перекривали, нічого не було видно практично. І говорить, я вирішила скакнути з матраса і просто плисти його, тащити за собою. Тільки вона це зробила, вітер вирвав матрас. І вона зрозуміла, трошки поборсалась в воді і зрозуміла, це все. Ніхто її не бачить. Вона довго так не протримається. Її несе в відкрите море. Хвилі закрили від людей. І вона точно потоне. Що відбулось? Я вірю, що вступився сам Господь. Бо ми, коли почули це, були теж перелякані. Ближче, чим вона, появились дельфіни. І вони почали стрибати, вистрибуючи з води. І весь пляж, всі люди встали, щоб подивитись на дельфінів. І один старий моряк, з яким я потім розмовляв, він побачив там далеко голову людини серед хвиль. Він пішов до водних, до пункту спасіння, як він називається, скажіть. Рятувальний пункт, там були водні мотоцикли в них, дуже швидкісні мотоцикли. Він сказав, там далеко людина у морі. І вони швидко попливли і привезли її з собою на берег. Вона ще відлежувалась годинами в шоковому стані. Ми дуже дякували Бога, що ми не втратили дитину. Ми розуміли, за секунду вона була біля смерті. І цей моряк, який побачив її і врятував практично її, я з ним розмовляв. Він мені сказав таку фразу. Повір, я був моряком, багато років плавав. Ситуація з вашою дочкою була 100% безвихідна. 100%, якби не дельфіни, вона б затонула б. 100% говорить. Ні одного шанса у вас не було. Я вірю, що вступився Господь. Я сьогодні хочу поговорити про бурі. І я хотів би, щоб ми щось взяли для себе. Дорогі брати і сестри, тому що сьогодні буря за бурею, різні бурі виникають у наших серцях. Спочатку ці бурі виникають ззовні, а потім переходять багато в наші серця. І не всі ми розуміємо, що є Божа частина, а є наша частина. Бог буде робити свою сторону, а ми повинні робити свою сторону. Хтось переживає сильні життєві бурі. У когось страх. У когось, можливо, біль. У когось душевний крик. Хтось переніс зраду. Хтось розлучення пережив. Когось підвели, підставили. Когось хвороба долає просто. Ви не знаєте виходу ніякого. Ви все пробували. Молитись, поститись, підключатись, лікуватись і так далі. Нічого не допомагає. Хтось від горя почав, можливо, випивати. Хтось спиватись вже починає. У когось залежні близькі, яких ви любите, і ви не знаєте, як їм допомогти, щоб ви не робили, нічого не допомагає. У когось близькі на фронті. І це тривожно. У когось уже хтось загинув. Хтось не може перенести повітряних тривог, обстрілів. Ми всі втомились від війни. А як ті солдати, які на передовій, військові? Як вони? Що вони відчувають? Як люди, які живуть при фронтових зонах? Де вихід? Хто може нам допомогти? Хто може нас полікувати? Чи можемо ми сказати людині, яка таке переживає, та ти не переживай, все буде добре, довірся Богу, Бог тобі допоможе. Я думаю, часто ці слова можуть звучати як пустими, банальними. Але все-таки я хотів би звернутися сьогодні до нас і до себе. Я кажу сьогодні до себе. Ви знаєте, коли дом трясеться, я боюсь від обстрілів, коли повітряні тривоги. Але як же Бог нам може допомогти? Хотів би з вами порозмисляти на Слові Божому. І хотів би перед тим, як я поділюсь пунктами, сказати декілька таких тез.
Бурі виникають не по нашій волі і по нашому бажанню. Далі, бурі починаються назовні, а потім переходять в наше серце, розум, душу, а потім і в тіло. Як зовнішні, так і внутрішні бурі не завжди в наших силах зупинити. Якби не Бог, моя дочка точно потонула б далеко в морі. Її вміння плавати їй не допомогло б. Їй потрібна була допомога ззовні. 24 червня було водне хрещення в Церкві Спасіння. І ми теж готовили людей до членства церкви. І 4 людей ми готовили, одну сестру ми теж із 4, ну, всіх 4 ми допустили. І 26 червня мали їх вже вітати із включенням в тіло Христове, от, коли вони заключили заповідь з Господом. І от з 24 на 25 був обстріл. У Василькові згоріло 2 хати, впав якийсь обломок. І одна із сестер, яка вже була допущена до хрещення, сильно стривожилась, злякалась. Їй стало погано. Рідні визвали скору, по дорозі вона померла. Інсульт. Це буря. Ми не можемо сказати, не тривожся, все буде добре. Іноді важко сказати такі слова. Но все-таки, як нам зрозуміти, як нам отримати Божу допомогу? Я б хотів би, щоб ми звернулися до слова. Давайте ми візьмемо приклад із цього місця, яке я прочитав, бо Петро, хотів би більше про Петра сьогодні говорити, який теж переживав сильну бурю, потім вийшов з човна і потім почав тонути, побачивши сильний вітер. І так, коли Петро почав тонути, то Христос звернувся до нього. І перший пункт у мене буде називатися «Що ти бачиш попереду?». Дивіться, вони були всі в лодці, вони побачили привид, так? Вони всі злякалися, і потім голос Христа прозвучав, і Петро зрозумів, що це Христос. І він ще сказав, Христос, якщо це ти, дозволь мені піти по воді. І він почув голос Христа, іди. Петро почув голос Христа, іди по бурі, іди по морю, іди по хвилях, іди. І він бачить, що Христос іде на зустріч і почув слова Христа, переступає і відчуває, що вода ця тверда, як оця стена. Вона теж синя, бачите, ця стена. І він далі пробує йти, він іде. І він почув голос Христа. І раптом він рішив подивитись на те місце, де він знаходиться. Написано, був сильний вітер. Вітер не вщух, хвилі були великі. І він зрозумів, що він може потонути, бо хвилі великі. І як тільки він сконцентрувався на проблемах, почав тонути. Ісус підійшов, взяв за руку, і перше таке збодряюче слово Христос сказав – маловірний. Я хотів назвати перший пункт «маловірний». Ну, я подумав, що хтось із вас може на мене обідитися. Тому я назвав його «Що ти бачиш попереду?». Дивіться, Христос не сказав, Петро, в тебе нема віри. Він не сказав. Я б хотів би, щоб ми зрозуміли, бо Христа, слова Христа дуже глибокі. Я б хотів би, щоб ми почули сьогодні ці слова. Мало віри. Він не сказав, в тебе нема віри. У тебе є віра. Ну, точніше, ти почав з віри, а закінчив проблемами. Ти дивився на мене, а потім почав дивитись на проблеми. Поки дивився на мене, і мої слова були в твоїй голові, в твоєму серці, ти тримався навіть серед бур. І ти тримався на воді сверхъєстественно. А коли ти очі звів з мене і з моїх слів на проблеми, і проблеми проникли спочатку в твій розум і в твоє серце, потім вони почали діяти на твоє тіло, і ти почав тонути. Тому перше слово Христа було маловірний. Я б хотів би, щоб ми з цього щось взяли.
Я думаю, ви чули всі слово медитація. Медитація. Медитація – це фокусування розуму на певному об'єкті, думці чи діяльності. Практикується більше буддистами разом з йогою. Має духовне підґрунтя, так як направлене на відкриття і розвитку божественного всередині нас. Але давайте ми подивимось на Слово Боже. Бо віра – щось подібне на медитацію. Щось подібне. Зараз ми скажемо різницю. Давайте ми прочитаємо Євреям 11.1. Написано. Віра є підставою для надії і те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Я думаю, незрозумілішого місця ви ще не зустрічали, правда? Що таке віра? Я взяв інший переклад, по-моєму, Огієнка, і переписав його собі в зошит, і хочу вам прочитати. Віра – це переконання того, що сподіваємось, і доказ того, що не бачимо. По-простому, віра – це те, що ми роздумуємо про те, що ми мріємо, або що ми бачимо попереду, і уявляємо, що отримали те, чого не бачимо. Це подібне до медитації. Тільки тут ми надіємось на Бога. Ми не надіємось на якісь скриті властивості в нас, в серці. Ми роздумуємо над тим, що може бути. Тобто, якщо ми попадаємо у проблему якусь, у бурю земну, то питання, куди направлені наші очі і наші думки? Я не сужу вас, дорогі брати і сестри. Я повторюю, я говорю для всіх нас, для себе теж. Нам звичніше говорити, думати про проблему, про страх, якщо ми оказалися в якійсь бурі, якійсь тяжкій життєвій ситуації. Людина, яка хворіє, їй важко не думати про хворобу. У людині, якої болить зуб, вона не заспокоїться, поки у вас не почне боліти зуб. Вона вам буде настільки розказувати і довбати вам, що у вас вже буде боліти не тільки зуб, а голова і все підряд. Розумієте? От часто так, ми дивимося на проблему. Нам важко відірвати очі від цієї проблеми. А давайте ми все-таки подивимось ще раз в Біблію, що ж це таке віра. Звідки вона береться? Тобто віра – це те, що ми бачимо попереду нашим розумом і нашим серцем і уявляємо, що воно вже збулось. Розумієте? Тобто якщо я бачу себе в гробу, вибачте, то мене можуть понести в гробу. Дуже швидко чи не швидко. Що я бачу? Я зрозумів, що деякі люди, вони зовсім не хочуть виходу. Деякі хворі, які підходили, щоб я помолився, вони так довго розказували їм про хворобу, що я зрозумів, цю хворобу зубами, ногами, руками не вирвати від них. Вони вцепилися в цю хворобу, і вже питання, хто кого тримає, невідомо. Чи хвороба є, чи вони тримають цю хворобу. Розумієте? А потрібно відірватися від цього і побачити себе здоровим. Уявляти, мріяти і попросити Бога, щоб Бог звершив мою мрію. Що я бачу, коли я в проблемі? Проблему чи вихід з проблеми? От тут то питання. Розумієте, що Бог може нам допомогти. Тільки коли, якщо ми не відірвемо свої очі від бур, від хвиль, то можемо потонути і будемо тільки уявляти, як нас їдять акули, раки, зжирають, на куски розривають. І так далі. Я вже не буду далі говорити, що ми можемо думати. І так, Римлянам 10.17. В російському перекладі. Віра від слышання, а слышання від Слова Божого. Я відкрив українську Біблію. Написано, тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Слово Христа. Слово Боже, Слово Христа. Христос – Бог, начебто одне і те саме. Так, Христос є Бог.
Ну, я зрозумів, що тут точніше. Я відкрив всі українські біблії, написано через слово Христа. Я відкрив всі російські переклади, нові переклади, там писано через слово Христа. Я відкрив грецький, можете перепровірити, грецький оригінал, там написано через слово Христа. І я зрозумів, що для нас найактуальніше дивитись на Христа. А знаєте чому? Ну, правильно, що від Бога. Но Христос заплатив за наші тупіки, щоб витягнути нас з тупіків. Христос за це все заплатив, розумієте? Ми повинні навчитись дивитись на слово Христа, це найперше. Я рекомендую, якщо все-таки тут щось не міняється, і тут щось не міняється, дивитись на слово Христа. Це новий заповіт. Починай від Матфія. Починай, вибачте, просто тупо читати новий заповіт, слова Христа і вчення Христа. Читай і читай і читай, поки всередині не почне щось воскресати. Коли лікар нам назначає якесь лікування, наприклад, на 30 днів, то ми ж не чекаємо, що вже на другий-третій день все переміниться. Ми повинні весь курс лікування пройти, а потім може бути переміна. Тобто, слово Христа, Біблія говорить, якщо ми націлимося на слово Христа, воно почне нас воскресати. І ми його почуємо рано чи пізно, через якісь вспишки, через якусь радість, через якісь відкриття. І це слово Христа. Послухайте, Петро звернув очі із слів Христа на бурю, на вітер сильний, на хвилі, на глибину величезну. Він звернув. А потрібно нам знов підняти очі свої, тоді Христос нас ухватить за руку, як ухватив Петра. Він ухватить нас за руку. Коли ми піднімемо свої очі і скажемо, Христос нас врятує, і будемо читати слова Христа, аж поки вони не почнуть нам відкриватися. Це перше, що нам потрібне. Бог хоче нам допомогти. Но якщо ти не відірвеш своїх очей від проблеми, то Він не зможе тобі допомогти. Він хоче нам ніжно сказати, я сильніший від бурі. Я хочу тобі допомогти. Підведи свої очі, підніми їх, подивись на мене, прислухайся до моїх слів, попробуй. І моя сила почне протікати через цю віру від слова в твоє серце, в твою душу, в твої думки, а потім в твоє тіло. Другий пункт. Скинь сумнів. Розумієте, для того, щоб отримати щось від Бога, потрібно з чимось розпрощатись. Продовжую цю думку. Потрібно щось зняти. Коли Вартимей підійшов до Христа, він перед тим зняв стару одежу. Коли блудний син прийшов до батька, то батько не сказав, одіньте поверх оці всіх тряпок, парадну одежу, і заведіть в кімнату, і будемо їсти, пити, веселитись. Він сказав, зніміть ці лохмоття старі спочатку, зніміть їх геть усі, а потім надіньте нову одежу. В вірші 31-му дивіться, що написано, чому ти засумнівався? Зняти сумнів. Нам потрібно вчитися знімати сумнів. Сумнів – це процес. Знімати ці сумніви – це процес. Дивіться, що написано Єфесянам 4:22-24. То треба, щоб ви відкинули стару людину, зняли. З її попереднім способом життя, яка зітліє в оманливих пожадностях, аби ваш розум обновлювався духом. Щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою у праведності та святості істини. Зодягнутися нове можна, знявши старе. Я колись проляв чайник кип'ятка на ногу собі і повністю ошпарив ногу. І була дуже велика проблема, я довго не міг ходити. Потім, якби наросла нова шкіра, от всякими мазями там мазали ногу. І коли я вже приїхав до лікаря, він оцю шкіру відколупав і сказав, вам треба зняти всю цю стару шкіру, бо під нею повністю гній.
і нова шкіра наросте. Це буде боляче, але у вас іншого виходу немає. Іначе зараження піде на ногу, а потім на все тіло. І ось я, розмочувавши в воді, робив такі болючі процеси, знімав старе, щоб появилося нове. А якби я прикрив старе новим, то пішла б, я не знаю, зараження і величезна біда. Розумієте, дуже часто ми хочемо заховати те старе, заховати. Боже, дай мені нове. Ну, дай мені нове. Бо говорить, розпрощайся старим, скинь спочатку. Ні, я хочу, щоб ти дав мені зцілення, щоб ти дав мені вихід, щоб ти показав, щоб ти мене захистив, щоб ти допоміг бурях. Говорить, ні, розпрощайся старим, скинь його, зніми його. В дитинстві на мого сина напала велика собака. Він був маленький ще, вона його повалила. Він настільки сильно перелякався, що він почав сильно заїкатись. І особливо, коли він хвилювався, він просто не міг навіть сказати слова. Він застрявав на слові. Моя дружина з сусідкою молились, постились, клали руки, можливо, мазали єлеєм. Мені здається, не один раз. Що тільки не робили? Нічого не допомагало. Послухайте, я не скажу, що я допоміг. Але я почав трошки по-іншому. Коли він заїкався, я говорю, повторюй за мною, синок. Він повторював, я дитина Божа, я дитина Божа. Дух заїкання, іди від мене геть, іди від мене геть. Це був процес. Спочатку він повторював за мною, чуть-чуть начебто почав звільнятись. Потім він це все запам'ятав. І коли заїкання приходило, він сам почав говорити ці слова. Коли він застряв на якомусь слові, він говорить, я дитина Божа, во ім'я Ісуса Христа, дух заїкання, йди від мене геть. Він знімав кожен раз стару одежу. І коли ми приїхали в Миколаїв, Бог практично вже почав геть зціляти, а я знав, що це від собаки. Там нас поселили в дім, де була здоров'яна собака. І хазяїн говорить, слухайте, вам треба познайомитися з собакою, я уїжджаю, ви остаєтеся цією собакою. Ну, вийдіть, в кінце концов, що ви заховалися на другому поверсі? Вийдіть. Ну, я ж мужчина, мені треба вийти до собаки. Я говорю, синок, я боюсь. Я не казав нікому, що я боюсь. Пішли до собаки. Я виставляю вперед, він говорить, йом, папа. Ми вийшли на ступеньку, на лісницю. В долі секунди собака був біля нас. Але в нього не було страху. У мене був невеличкий, але я нікому не сказав. От. Він нас обнюхав, і все. І ми подружилися вже з тим собакою. Але я зрозумів, приходить справжнє зцілення до мого сина. Через зняття старого. Один король якось положив камінь один от на дорозі, і цей камінь дуже мішав людям. Люди лаяли короля, ну чого він цей камінь положив? Що люди спотикаються, вночі його не видно. Що це таке? Що це за спокуса? І один все-таки селянин стащити його в канаву, цей камінь. І він почав його стаскувати, цей камінь, в канаву, і обнаружив вузелочок там під каменем. То був мішечок золота, і там лист. Це нагорода тому, хто стягне цей камінь в сторону. Так от, я хочу сказати, дорогий друже, через болі, через бурі, шторми, страхи Бог нас випробовує. Але під камінням важких випробовуваннях, від яких ми втомились, заховані особливі Божі благословіння. Якщо приходить проблема, нам треба навчитись говорити «Геть в канаву! Іди геть в канаву!» Колись було таке враження «Ну їх в канаву!» Оці проблеми треба гонити геть в канаву, навчитись знімати стару одежу. І третє. Тримайся Христа в бурі і після бурі.
вірш 32. Коли вони війшли до човна, вітер стих. І вони зустрілися з Христом. Ви знаєте, я хотів би тут поділитись одним відкриттям. У Матфія, 19 глава, 27 вірша, написано такі слова. Якось Петро звернувся до Христа, сказав. Тоді Петро, звернувшись до нього, сказав, ось ми залишили все і пішли за тобою, що ж нам буде? А Ісус відказав, запевняю вас, що ви, які пішли за мною, в новому бутті, коли сяде Син Людський на престолі своєї слави, сядете й ви на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізраїля. І кожний, це вже для кожного із нас, кожний, хто задля мого імені залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, або чоловіка, добавляю, той отримає в 100 раз більше і матиме в спадок вічне життя. І тут я отримав одне відкриття. Я б хотів, щоб ми його дуже уважно почули. Послухайте, звичайно, що Біблія говорить про те, що коли величезні спокуси, можливо, забирають від дітей, від рідних, нам треба все-таки довіряти Господа, Господу. Но я зрозумів ще одне. Сьогодні нам не потрібно залишати дім, братів, сестер, батька, матір, поля, дружину, можливо, чоловіка і так далі. Але нам потрібно залишати, навчитись те, що ми отримали через батьків, через дружину, через бувшу, можливо, дружину, через чоловіка, через бувшого, можливо, чоловіка, через дітей, через землі, неправильно розподілені між родичами, і як наслідок біль, сварка, ворожнеча між рідними, через якесь насліддя, щоб стати вільними і відкритими себе для Божого благословіння і на землі, і на небі. Христос сказав, і вороги людині домашні. Так от я хочу сьогодні порадити. Давайте залишимо боротьбу з рідними. Залишимо рани, які завдав нам чоловік, дружина, дитина, рідна мама чи батько. Залишимо ці бурі, залишимо, відірвемо від них очі, відірвемо від них розум і наше серце. Бо найболючіші удари, шторми, хвилі – це якраз від рідних. Аж поки не розпрощаємося в серці з тим, що заподіяли рідні, не примиримося, можливо, з батьками, дітьми, не зможемо слідувати за Христом і не зможемо отримати повноту благословіння. Один пастор, він зараз в Києві чи в Київській області служить, звати його Микола, родився в Росії. І батько залишив їхню сім'ю, коли мама ще була їм вагітною. Коли йому було 7 років, померла мама. Коли було 7,5, помер дідусь, який його виховував. Родичі привезли його до Маріуполя. 16 років він узнав, що його батько живий, йому дали адресу батька. І він рішив навідати батька, можливо, вдасться якісь контакти наладити з батьком. І він поїхав по адресі даній, прийшов до фірточки, побачив там будівля, машина, біля машини копається якась людина, якийсь чоловік. Він підійшов, відкрив цю фірточку, пішов до чоловіка, говорить, ви Іван Іванович. Говорить, я, ну і по фамілії назвав. Говорить, я ваш син Коля. Цей чоловік піднімається, бере його за шкірку, грубо говоря, підводить до фіртки і викидає, як собаку. Цей син приїжджає, після цього він все-таки познайомився з Богом, пізнав Бога, почав служити Богу. З тих пір пройшло 32 роки. Він вже був і служителем, і він мав дружину. І він рішив ще раз поїхати до батька. Він приїхав,
дружиною, туди саме, до того самого двору, відкрив ту саму фірточку, побачив там у дворі старичка, свого батька. Зайшов, спитав: «Ви Іван Іванович?» «Так, я. Я ваш син Коля». На цей раз вже не було ніякої негативної реакції в цього старичка, але я думаю, вже і він розумів, що для нього вже, ну, хоч хтось є рідний, це вже спасіння. Запросив дім. І цей Микола, син його, почав йому свідкувати про Бога, розказав, скільки Бог зробив його в житті, запропонував йому подарунок, Біблію. І рішив підписати Біблію до нього. Він согласився. Він на російській мові підписав «дорогому отцу», написав «дорогому», а в розумі місто «отцу» – «подліцу». Говорить, так і нахлинули, говорить, для мене обіди, я все згадав. Ах ти, подлець. Говорить, мене на така жалість знайшла. Я, говорить, рішення, ручка не пише далі. Я зупинився, дорогому тільки написав. Що робити, що робити? Говорить, я рішив, я пересилю написав. Пересилю себе і написав. Дорогому, таточку, в день нашого першого побачення. Хух, і все впало. Все впало. Сльози на очах, говорить, я люблю мого батька. Я люблю мого батька. Все пройшло. Но тільки після мого рішення, він потім розказував, тільки після цього рішення, коли диявол сильно підступив всіма емоціями в цій бурі сильній, ця буря нахлинула, повністю перекрила з головою. Мене настільки накрило повністю з головою, що я не знав, що мені робити. Але коли я взяв ручку і рішив, ця ручка напише, все-таки, що це мій тато, батько, я напишу це. І коли він прописала ручка, Бог звільнив його повністю. Пам'ятаєте, Давид говорить: «Що ти униваєш, моя душа? Що скорбиш?» А потім говорить: «А я все рівно буду славити мого Господа, Спасителя мого!» Від нашого рішення багато залежить, брати і сестри. Бог з нами в бурях, але Він хоче нам допомогти. Для нас найбільший приклад Ісус Христос. Знаєте, коли Ісуса Христа прибили до Христа, от що могло нахлинути на Христа, представляєте? Тисячі людей кормив, скільки одержимих звільнив, скільки Він багатьом людям, можливо, які були тут в толпі, в ярості, і слюною на устах кричали: «Розіпни його!» Скільком, можливо, Він із них послужив, і Він бачив їх, цих людей, мертвих воскрешав. Ні одного хворого не відігнав геть, ні одного. Всім абсолютно допоміг. І ми бачимо, що вони все-таки, Він все-таки зміг їх простити, бо прийняв рішення. І я хочу останнє сказати, щоб звільнити себе, нам потрібно іноді буде заплатити. Христос заплатив, щоб звільнити нас. І нам іноді потрібно буде заплатити, навіть буквально. Простити борг, віддати частину неправильно поділеної хати, взяти на себе чужу вину, залишитись без землі, без грошей, без майна, але не без Бога. Бог заплатить в 100 раз і навіть ще на цій землі. Усьому, звичайно, є розсудливість. Не потрібно просто так розкидатись. Але якщо безвихідь, тупік, відпусти землю, відпусти гроші, відпусти речі. Дай можливість Богу тебе полікувати. Давайте встанемо. Господь Бог, я сьогодні молюсь за кожного, хто на цьому місці. Дякую тебе, що ти не просто нам розказуєш, як нам поступати. Ти перший пройшов через цей шторм, величезний шторм. Ніхто не проходив через такі сильні бурі шторми, як ти. Але ти зміг покрити любов'ю, через рішення всіх простити, всіх обідчиків,
всі ці бурі втихомирити, коли люди проти тебе були розгнівані, заздрісні, наповнені люттю, наповнені ненавистю, коли ти не зробив ні одної ніколи поганої справи для людей. І ти зміг прийняти рішення і заплатити все рівно за їх. Наша плата, можливо, в 100 тисяч, в мільйон раз менша, але іноді нам так тяжко відпустити проблему і заплатити щось. Я прошу тебе, дай нам сили, допоможи нам прийняти рішення, зробити зі своєї сторони все для того, щоб отримати твою руку в бурі, відчути цю руку, стати твердо на воді серед штормів і бур, пройти до лодки і побачити, як буря стихла. Дякую тебе за цю відповідь від тебе, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Давайте прославимо нашого Бога. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!